Відсутність антисептиків та масок. Здебільшого такі порушення фіксують у спільних рейдах поліціянти та фахівці Держпродспоживслужби протягом 10 днів червоної зони на Дніпропетровщині. Карантинні обмеження дозволяють працювати лише тим закладам, усі співробітники яких та відвідувачі мають зелені ковід-сертифікати. У центрі уваги інспекції – вакцинація та дотримання правил епіднебезпеки. Хто нехтує ними, отримує попередження або штраф. Які порушення виявили під час останньої перевірки, знає наша Анастасія Вільхова. Цього разу рейдова група рушила перевіряти дотримання карантинних правил в один із дніпровських торговельних центрів. І вже на порозі інспекція фіксує порушення. Охоронець, що перевіряє температуру на вході до ТЦ, робить це неправильно. Ви ж, по-перше, не притуляєте до тіла, вам необхідно обробляти його потім після кожного? Обробляємо. Ну де ж ви його обробляєте, якщо ви зараз після хлопчика притулили до моєї руки? Далі за планом кафе. Офіціанти кажуть, у кожного гостя запитують сертифікат про вакцинацію. Але перевіряють не завжди, вірять на слово. Всі запитували, всі кажуть, що є. Ну, як ви можете впевнитися? А як я можу в них впевнитися? Тобто ви вірите на слово їм, так? Ну, я запитую, вони мені кажуть, що є. Наступний – магазин мобільних аксесуарів. Продавець гарантує, що провакцинований двічі, але довести цього не може. Йому – попередження. У мене особисто є. Він ще не роздрукований, але всі наявні прививки у мене вже є. І в базі воно теж є. А в магазині техніки документи про вакцинацію у співробітників у наявності. Та як на ту біду, термометр не спрацював. Ви не знаєте, як він працює чи він не працює? Працює. Не працює? Працює. У вас, мабуть, не працює. Відвідувачі ж торговельного центру не дуже говіркі. Лише один погодився продемонструвати свій ковід-сертифікат. Ви сьогодні запитували ковід-сертифікат? Где здесь? Тут. Да, конечно. Ви його пред'явили? Да, у мене є. Ну, можете це доказати? Дніпропетровщина вже 10 днів у червоній карантинній зоні. За цей час у регіоні працівники Держпродспоживслужби разом з поліціянтами вже навідалися понад 3 тисячі закладів. Від спортклубів до непродовольчих крамниць. Близько 200 закладів непродовольчої торгівлі, закладів громадського харчування порушували протиепідемічні заходи. Саме як в частині і наявності відповідних документів, так і в частині виконання саме протиепідемічних заходів. Найчастіші порушення – це відсутність засобів індивідуального захисту у продавців, так, ті, що обслуговують відвідувачів. І також це відсутність дезінфікуючих засобів, які необхідно, щоб були в кожному закладі. У свою чергу поліція за останні 10 днів виявила в області 1500 порушень норм карантину. За нехтування правилами – штраф. Для фізичних осіб відповідальність за частиною першої статті 44 прим. 3 передбачає відповідальність у вигляді штрафу від 17 тисяч до 34 тисяч гривень, а для посадових осіб від 34 тисяч до 170 тисяч гривень, а за частиною другою порушення маскового режиму відповідальність від 170 до 255 гривень. Заклади торгівлі, спорткомплекси, сферу послуг та громадський транспорт рейдові бригади перевірятимуть весь час, поки область перебуватиме в червоній зоні. Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».